Бійцям, які наразі перебувають на передовій, дошкуляють як обстріли бойовиків, так і їхні розтяжки навколо кілометри замінованих територій. На них гинуть як військові, так і мирне населення, у тому числі діти. Розмінувати усе і зараз не вийде, потрібні місяці клопіткої роботи. А щоб вона була безпечною, потребувалися волонтери із Волині. Вони змайстрували через наших кореспондентів, передали на передову спеціальні пристрої для розмінування. На Волині волонтери змайстрували зо 30 пристроїв, які можуть допомогти знешкодити ворожі розтяжки. Так звані кішки, виготовлені з надміцного металу, відтак осколки розірваних бомб їм не страшні. Свої вироби волиняни через надзвичайні новини передали бійцям на передову. Перша зупинка кореспондентів у станиці Луганській. Поблизу населеного пункту на розтяжках підірвалося вже четверо бійців. Ми, як і раніше, здійснюємо розвідку, заходимо на ділянки, де, ймовірно, знаходяться розтяжки. І зовсім недавно у військових був 300-й, він підірвався на розтяжці. Це вам від нововолинських волонтерів кішки для розмінування. А це позиції військових у селі Кримське. Під час активних бойових дій тут ставили розтяжки та міни як українські військові, так і терористи. Зараз дуже багато розтяжок, тому що кожен підрозділ ставив свої. А такого не було, ні карт не давали нічого. Хлопці, це вам від нововолинських волонтерів, так звані кішки, для розміновування розтяжок. Передавали, що ви берегли своє життя і повертались додому живими та здоровими. Як вправлятися із кішками, бійці знають. Раніше у них вже були подібні прилади, але виготовлені більш ніж півстоліття тому. Ті вироби, говорять військові, могли знешкодити розтяжку лише на землі. Нині ж бойовики часто підвішують пекельні машини у повітрі серед листя. Виходить, от воно падає. Ну, от беремо от земля. От воно на землю. Упала, він тягне. Вона під тяжістю своєї йде, цими шурупами затягує під себе розтяжки. Якщо йде отаким чином, отак вона оцими затягує собі. Тобто, по-любому, яким чином її кувиркати, вона все одно підтягне під себе. А тут йде шнур. І шнур відтягне наверх, а вона по землі. Тому що розтяжки є як по землі розкладають, так і розтяжки поверху. Військові, як у Кримському, так і у станиці Луганській, сподіваються, що волинські кішки вполюють не одну ворожу розтяжку і таким чином збережуть життя багатьом бійцям, які нині несуть службу на передовій. Велика подяка від батальйону Чернігів, який стоїть на першій лінії зіткнення з бойовиками. Ваша допомога нам дуже, дуже вчасна. Дякуємо волинським хлопцям, що вони нам роблять такі кішки. Щоб знімати розтяжки, і вони убережуть багато хлопцям життів.